7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного військового поранено минулої доби на Донбасі. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину. Противник 9 разів відкривав вогонь по наших позиціях, 7 із них із заборонених калібрів. З мінометів 120-го калібру ворог обстріляв захисників Талаківки, а з мінометів 82-го атакував позиції наших військ у районі населених пунктів Гнутове, Лебединське та Широкине. Крім того, стріляли у Верхньоторецькому, Авдіївці, Новостроїцькому, Гнутовому, Талаківці, Лебединському та Широкиному. Там окупанти застосували гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. На передових позиціях армійців поблизу Авдіївки вдень порівняно тихо, а щойно сутеніє, починаються обстріли. Услід за піхотною зброєю найманці застосовують і міномети. Іноді на наші позиції прилітають боєприпаси з токсичним начинням. Подробиці знає Руслан Смещук. Передові позиції висунені за Авдіївську промзону. По словах військових, зараз тут стоїть тиша. Тиша в їх розумінні – це коли періодично лунають автоматні постріли, а іноді навіть прилітає щось більш важке – гранати або міни. Це наче лабіринт сотні метрів окопів, бліндажів, зруйнованих будинків та дощенту спалених посадок. Позиції бойовиків та армійців майже впритул, навіть можна бачити ворожі прапори. От 30 до 120 метрів. Зависить, де, ну, від якого поставлю. Буває, навіть бачимо, як в них передвігається все повністю. А техніку слышите, не слышите? Часто. Останні днів два часто нагодить. Пару днів назад танк був, тоді шишар вчора з утра. Ну і так, якісь там жигулі. Активна стрілянина зазвичай починається уночі. За нею у бій вступає більш потужна зброя. Так, тиждень тому вояків обстріляли мінами калібру 120 мм з невідомою хімічною речовиною. Осколки вже 7 днів, як лежать, і каждый день мы замечаем, что они испаряются, то есть они вот лежат на солнце и, допустим, видно, что от них идет испарение, то есть оно как облако дыма какое-то, а конкретно что, мы не можем это понять. Попри те, що минув тиждень, вони й досі активні. Військові припускають, що це може бути один з різновидів фосфорних боєприпасів, а вони заборонені усіма міжнародними конвенціями. Первые дни вообще он полностью весь горел и переливался зеленым цветом. Фосфор, скорее всего. Ну а что еще может? І хоча навкруги війна, хлопці знаходять час на розваги. 58-річний харків'янин Сергій пише окопні вірші. Не позавідуєш піхоті царісів вижжених полей. Несуть вертушки в Дніпр, в Одесу, отчизни вірних синовей. Не ползавших під баб'єю юбкою, скупай справки у врачей. Вступив і в бой з кремлівською клікою. За дом родной и за детей. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». До 20 зросла кількість загиблих в окупованій Керчі. Про це передає Інтерфакс із посиланням на так звану міську адміністрацію. Серед жертв 15 студентів і 5 дорослих. За попередніми даними, це співробітники коледжу. Списки жертв обіцяють оприлюднити вже незабаром. Загалом, внаслідок стрілянини і вибухів у Керченському коледжі постраждало 68 людей. В окупованому Криму оголосили триденну жалобу. У місті запровадили режим надзвичайної ситуації. Українська прокуратура порушила справу поки що за статтею теракт, хоча не відкидають і інших версій. У Росії ж кримінальну справу перекваліфікували на статтю про множинне вбивство. Україна закликала ООН і Раду Європи допомогти в розслідуванні теракту в Керчі. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Нагадаю, напередодні в Керченському політехнічному технікумі студент 4-го курсу відкрив вогонь із рушниці по учнях, а вже за кілька хвилин підірвав вибухівку у їдальні. Усі подробиці розкаже Богдан Вербицький. Смотри, бачите, тут такий, знаєш, з вікна, знаєш, стекла полетіли. Вибух в Керченському політехнічному коледжі пролунав близько 12-ї. Саме цей час у навчальному закладі була перерва. Багато студентів вийшли з аудиторії та попрямували у їдальню. Вибухівка здетонувала саме там. І тут я смотрю, і з здання з 2-го і 3-го етажа летять стекла. Такой был громкий шум, но не было ни дыма, ничего. Смотрю, как с колледжа, ну, с внутренней стороны разбиваются стекла. Внизу был взрыв, а на втором этаже там... Стреляли? Там, да? И что вы увидели? Людей без ног, без рук.
Через декілька хвилин на місце трагедії приїжджають перші швидкі. Карет на всіх не вистачає. Возили на общественном транспорте, возили на маршрутках, на автобусах. Скорих по 2-3 чоловіка везуть. Сіля, зможеш доїхати? Легше буде доїхати. Можеш уїхати, Сіля? Наську мою кролика убили насмерть, ее мать убили насмерть, трупов полно, детей трупов полно, настоящий тиран. Ворвались, и ровно через 5 или 10 минут после моего отъезда кто-то ворвался, взорвали весь, все повылетали, все стекла, взорвали холл. Правоохоронці окупованого Криму підозрюють у теракті учня технікуму 17-річного Владислава Рослякова, або як він сам себе називав у соцмережах, Владислава Рейха. За даними слідства, перед початком лекції хлопець залишив свій рюкзак у їдальні. Коли вийшов з неї, активував вибухівку. Потім дістав рушницю, яку сховав у тубусі і почав розстрілювати всіх, хто знаходився в приміщенні. Ось на цьому фото з камер спостереження видно, як студент йде коридором навчального закладу зі зброєю у руках. За даними активістів, рушницю юнак придбав місяць тому. Після скоєного теракту студент наклав на себе руки у бібліотеці навчального закладу. Богдан Вербицький, телеканал «Інтер». У справі про авіакатастрофу винищувача Су-27 у Вінницькій області допитали понад 40 свідків. Про це повідомили військовій прокуратурі Центрального регіону. Для розслідування аварії створили спеціальну групу, що досі працює на місці падіння. Нагадаю, напередодні міністр оборони України Степан Полторак повідомив, що пошуковий загін знайшов бортовий самописець винищувача. Нагадаю, Су-27 у Вінницькій області зазнав аварії у вівторок, 16 жовтня. Літак виконував навчально-бойовий політ у рамках військових навчань «Чисте небо 2018». Під час катастрофи Су-27 загинули два льотчики. Це заступник командира повітряного командування «Схід» Іван Петренко. Він брав участь у бойових діях на Донбасі. Останній рік служив у Дніпрі. У ВПС США підтвердили, що другим учасником аварії Су-27 є американський військовий. Понад 65 людей притягли до відповідальності у справі про вибухи на військових складах на Чернігівщині. Про це розповів міністр оборони Степан Полторак. Зокрема, заступника начальника Генштабу звільнили через службову невідповідність. Решта отримали стягнення. Водночас Полторак додав, що слідство досі триває. От щоб привести українські арсенали та бази до рівня стандарту НАТО, за його словами, потрібні 15 мільярдів гривень. Міністр додав, що тих грошей, які виділяють сьогодні, недостатньо. Полторак також повідомив, наразі щодо трьох основних арсеналів вже відпрацювали проєктну документацію і почали будівництво сховищ за стандартами Альянсу. США попросили Туреччину надати аудіо та відеоматеріали у справі зниклого саудівського журналіста Джамаля Хашогі. Це підтвердив глава Білого Дому Дональд Трамп. Раніше видання Washington Post розповіло, що у турецьких спецслужб є записи, на яких нібито зафіксовані останні хвилини життя журналіста. Джамаль Хашогі був відомий своєю критикою саудівської королівської родини. Останній рік він жив у США. 2 жовтня журналіст зайшов до саудівського консульства в Стамбулі і зник. Колишній автогонщик «Формули-1» Девід Култхарт виконав серію трюків на вертолітному майданчику, що розташований на 62-му поверсі хмарочоса. Для цього за допомогою кранів машину «Формули-1» підняли на дах будинку, де шотландський гонщик виконав кілька небезпечних викрутасів. Згодом Култхарт зізнався, висота додала йому впевненості та адреналіну. Робот-собака американської компанії Boston Dynamics тепер уміє ще й танцювати. Андроїда навчили копіювати місячну ходу Майкла Джексона та присідати в такт під хіти Бруно Марса. Раніше чотириногий Spot Mini вже навчився перестрибувати через перешкоди, стояти на слизькій поверхні та навіть прогулявся із найбагатшою людиною світу – засновником компанії Amazon Джефом Безосом. Вино за півмільйона доларів. Саме стільки вторгували у США на аукціоні Sotheby's за пляшку Domaine de la Romane Conti. Фінальна сума перевищила оціночну в 17 разів і стала найбільшою в історії. Напій виготовили 1945 року у французькій Бургундії в обмеженій кількості, лише 600 пляшок. Romane Conti – одна із найдорожчих марок колекційних вин. Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00, тоді побачимося. До зустрічі.